З'явились нові подробиці про те, як жив бос Коза Ностри Матео Мессі Денаро. Нагадаю, його затримали 16 січня. Мафіозі звинувачують у вбивстві прокурорів-антимафістів та у смертельних терактах у Мілані, Флоренції та Римі. Про його оселю та місто, що стало прихистком для найнебезпечнішого втікача у світі, розкажемо в сюжеті. Парфуми, дизайнерський одяг та розкішні предмети інтер'єру. Усе це знайшли у квартирі, яка, на думку слідчих, була останнім притулком боса Коза Ностри Матео Мессіни Денаро. Його арештували в понеділок у лікарні в Палермо. До цього він 30 років утікав від правосуддя. Мессіна Денаро мешкав у квартирі в невеликому сицилійському місті Кампобелло ді Мадзара. Місцеві жителі раді його арешту, але засмучені, що тепер їхнє містечко матиме недобру славу. Я вчителька, працюю з 9-річними дітьми в місцевій початковій школі. І вчора вранці, коли я про це дізналася, то відразу їм розповіла. Вони однаково довідалися будома. Ми разом це обговорили, вирішивши, що це для нас важлива подія. Мені тільки шкода, що назва нашого містечка виходить на передовиці через такі події. У квартирі ще виявили вишукані меблі та інші дорогі речі. Мессіна Денаро був відомий пристрастю до предметів розкоші, зокрема до дизайнерського одягу і дорогих протисонцевих окулярів. Поліція повідомила, що під час арешту на ньому був годинник вартістю 38 тисяч доларів. 60-річний мафіозі на прізвисько Худи заочно отримав 20 довічних термінів. Як вважають, одразу після арешту його відвезли до лікарні Палермо для лікування раку. Попри його хворобу, прокурори кажуть, що він досить здоровий, щоб відбувати термін у в'язниці. Водночас він і далі лікуватиметься.